Тридцятирічний киянин проведе два роки за гратами за пропаганду руського міра на Волині. За версією слідства, чоловік приїхав на Волинь після 24 лютого, а своїх рідних відправив за кордон. Киянин у соцмережах та відеохостингах поширював матеріали на підтримку російської агресії із пропагандистськими закликами до насильницької зміни та повалення конституційного ладу, в яких виправдовувалась та визнавалась правомірною збройна агресія Росії проти України. Волинська феміда визнала чоловіка винним в агітації за руський мір.